Стоп. Підождіть секунду. Я щойно випадково зайшов на вечірку до якогось голлівудського продюсера. Сам не розумію як. Просто йшов повз красиві ворота, і ось я тут. Серед людей у дорогих костюмах. З келихом у руці, якого мені ніхто не давав. І охоронець дивиться на мене. І я дивлюся на охоронця. І ми обидва розуміємо, що щось тут не так. Але ніхто нічого не робить. Бо це Голлівуд. Тут завжди є шанс, що ти хтось важливий. Спойлер, я не хтось важливий. Але вони цього ще не знають. Мене звати Макс, я мандрую. І сьогодні я в Лос-Анджелесі. Місті, де сонце світить 300 днів на рік, і кожен з цих днів хтось намагається стати зіркою. Або вже є зіркою. Або думає, що є зіркою. Різниця між цими трьома категоріями тут практично непомітна. Поїхали. Я прилетів вранці. Вийшов з аеропорту і перше, що відчув – тепло. Справжнє каліфорнійське тепло. Не те задушливе тепло, яке на тебе падає, як мокрий рушник. А таке легке. Сухе. Ніби саме місто тебе обіймає і каже – розслабся. Тут все добре. Потім я взяв таксі, і водій за 20 хвилин розповів мені сюжет 2-3 недознятих сценаріїв. Усі 3 геніальні. За його словами. Я кивав і дивився у вікно на пальми. Пальми в Лос-Анджелесі – це окрема тема. Їх тут майже 900 тисяч. І ось що цікаво, вони не місцеві. Їх завезли спеціально на початку 20-го століття, щоб місто виглядало як рай на землі для туристів. Тобто весь цей образ Каліфорнії, пальми, сонце, мрія – це маркетинг 1900 року. Голлівуд буквально придумав сам себе ще до того, як став Голлівудом. Це або геніально, або дуже підозріло. Мабуть, і те, і інше. Перша зупинка – Голлівудський бульвар. Я виходжу на тротуар і одразу дивлюся під ноги. Бо тут – алея слави. 2,5 тисячі зірок, вмонтованих у тротуар. Імена акторів, режисерів, музикантів. Цілий пантеон вбудований просто в асфальт. І люди по ньому ходять. Просто ходять. Хтось тягне валізу прямо по чужій легенді. Хтось їсть піцу над чиєюсь кар'єрою. Звичайний день. Я знайшов одну зірку і просто постояв над нею хвилину. Подумав про людину, яка її отримала. Скільки вони для цього зробили? Скільки ролей зіграли? Скільки разів чули ні перш ніж почули так? А потім якийсь турист попросив мене зробити йому фото. Над тією самою зіркою. З великим пальцем вгору. Момент зруйновано. Але фото вийшло непогане. Далі, китайський театр TCL Chinese Theater, якщо офіційно. Це той самий театр, де в бетоні відбитки рук і ніг голлівудських зірок. Ще з 20-х років минулого століття. Я приклав свою руку до одного відбитка. Не скажу чийого, але долоня була помітно більша за мою. Це було одночасно надихаюче і трохи принизливо. Перед театром стоять люди в костюмах персонажів. Супергерої. Вільні герої. Різні персонажі, яких я не впізнаю, але роблю вигляд, що впізнаю. Вони пропонують фото за гроші. Один підійшов до мене. Я сказав, що у мене немає готівки. Він сказав, що приймає картки. Він приймає картки. У костюмі супергероя. На тротуарі. У 30-градусну спеку. Це або найсумніша річ, яку я бачив. Або найпідприємливіша. Голлівуд не дає однозначних відповідей. Потім я пішов на Сансет Бульвар. І ось тут Лос-Анджелес перестає бути туристичним буклетом і стає собою. Широка дорога. Пальми. Старі будівлі з порожніми вітринами поруч з новими кафе. Вінтажні машини на світлофорі поруч з електрокарами. Минуле і теперішнє стоять поруч і не звертають уваги одне на одного. Сансет Бульвар – це 9,5 кілометрів від Даунтаун до Тихого океану. Він проходить через Голлівуд, Вест-Голлівуд, Беверлі-Хіллз і виходить до Малібу. Кожен кілометр – інше місто. Інша атмосфера. Інший рівень цін на каву. До речі, про каву. Я заплатив тут $7 за еспресо. $7. За порцію людини розміром з напарсток. Я дивився на чашку довше, ніж вона заслуговувала. Потім випив за 3 секунди. Бариста запитав, чи мені сподобалось. Я сказав, смачно. Він сказав, це сезонний бленд з натяком на горіх і темний шоколад. Я сказав, за $7 я б хотів, щоб там був натяк на сенс життя. Він не засміявся. От душніла, подумав я. Гріфіт Парк. Стежка вгору на пагорб. Я підіймаюсь. Спека. Сухе каліфорнійське повітря пахне нагрітим камінням. На схилі – ящірки. Їм добре. Вони не платять за каву. Чим вище, тим менше місто звучить. І тим більше видно. Мільйони будинків. Мільйони машин. І десь серед них Макл СГТ зняв проститутку і розслабляється в машині. І де-небудь там унизу зараз хтось знімає фільм. Хтось проходить кастинг. Хтось чекає на дзвінок, який змінить все. Хтось отримав той дзвінок і не знає, що тепер робити. Лос-Анджелес – це місто надій і світлан. Не всі з них здійснюються. Але достатньо, щоб люди продовжували приїжджати. Я постояв там. Нічого не фотографував. Просто дивився. Іноді найкраще, що можна зробити, це нічого не робити. Просто стояти. І дихати. Гріфіт обсерваторія на заході сонця. Я прийшов сюди ввечері. Сонце опускалось за горизонт, і все небо над Тихим океаном перетворилось на щось між пожежею і картиною. Помаранчевий. Рожевий. Фіолетовий. Кольори яких не буває в природі, але тут вони природні. Обсерваторію збудували в 30-х роках. З того часу вона стала частиною більше 200 фільмів і серіалів, а ще GTA San Andreas. Я стояв на терасі і дивився, як місто загоряється. Одне вікно. Потім 10. Потім 1000. І раптом весь цей нескінченний килим будинків перетворюється на мільйон маленьких вогнів. Поруч стояла пара. Вони не розмовляли. Просто дивились на місто разом.
І в цій тиші було більше, ніж у будь-якій розмові. Я відійшов, щоб не заважати, бо там вже щось почало чвакати. Деякі моменти не для свідків. Вночі я знайшов старий вінтажний кінотеатр. Той тип, де ще є справжня позолота на стелі і червоний оксамит на кріслах. Де попкорн коштує менше, ніж кава на Сансет. Де білет продає людина, а не автомат. Я сів у крісло. Один в залі. Фільм починався за 20 хвилин і нікого більше не було. Темрява. Запах старого дерева і поролону. Десь за стіною гуде місто. І я подумав, скільки людей сиділо в цьому кріслі до мене. Скільки перших побачень. Скільки сміху. Скільки разів хтось тримав тут чиюсь руку, а може не тільки руку і не хотів, щоб фільм закінчувався. Кінотеатри зберігають чужі емоції. Як губка. І якщо сидіти тихо, майже відчуваєш їх. Або це просто старий кондиціонер шумить. Теж варіант. Останній вечір. Пляж Санта-Моніка. Я стою у воді. Черевики в руці. Тихий океан холодніший, ніж очікував. Сонце вже майже зайшло. Небо темно-синє з тонкою смужкою золота на горизонті. І я думаю, Голлівуд – це не місце. Це ідея. Ідея, що можна приїхати з нічим і стати кимось. Що якщо дуже хотіти і дуже старатись, щось станеться. Наївна ідея. Можливо. Але вона привела сюди мільйони людей. І деякі з них дійсно стали кимось. А решта, принаймні, побачила захід сонця над Тихим океаном. І це теж непогано. Я стою у воді і думаю, що треба їхати далі. А потім телефон вібрує. Повідомлення. Без імені відправника. Просто одне слово і фотографія. Слово «наступний». На фотографії місто вночі. Неонові вогні. Вузькі вулиці. І над усім цим гора Фудзи. Токіо. Я дивлюся на фото. Потім на океан. Потім знову на фото. Окей. Токіо. Але спочатку доп'ю цю каву. За $7 вона має тривати довше, ніж секс. До зустрічі в наступному місті.